Ну так, виходних. так. Я сьогодні дивився новини. Це навколо цього намету? Так. Ну, ви знаєте, це перший симптом, не перший, звичайно, того, як починає піднімати голову промосковська вся ця команда. Вони і до того не дуже боялися, але тепер Кернес знову показав своє обличчя. Всі ж думали, що він такий заспокоївся. От. І це ганьба велика для Харкова. Я дуже люблю, до речі, це місто. І ви знаєте, під час перебудови Горбачовської там же багато, там і Євген Євтушенко висувався і став депутатом. Там дуже сильний був демократичний потенціал. Де він зараз дівся, я не знаю. Але, на жаль, там багато було і негативних подій. І оце те, що відбувається зараз, це теж нова проба просто реваншу, подивитися, помірятися силами. Причем это прямо на границе, считается. Абсолютно, там же скільки там від того кордону. Ви пам'ятаєте, колись Кушнарьов казав, що ви не забувайте, що у нас 50 кілометрів кордон з Росією. Було таке. Так що там ситуація, треба дуже велику увагу приділяти.